Тебе буде стыдно, я говорю, мама. Так, а куда чупляется оно? Я просто бампер вырвать и копнем, бля. Сколько ты выходишь коней, Юрий Романович? Юра, съедай кони там в задней передаче. Вырвать болт нафиг. Тільки без рывка. Ні, нормально, нормально. Не вирве, без рывка. Юра, петлю замотай. Замотай петлю на шиї. На удавку, щоб не вірвало того. Петлю на удавку. А що то, що спорно там? Мойка, да? Але Юра, мойка то ти сам миєш машину? Я і мойщик, а ти сам миєш. Стоп, то, Юрко, ти олень. Іди в машину залізь тебе. Такий богер ще на коня. О, тоді ще шукури коня. Тоді там же коня признали. Ти маєш передачі, і все. Куди ти привезем? Заліз в машину. А робіть йому нахер той бампер, блін. Ну, завтра знімати. Легонько. З третій передачі. Легонько. Двері! А, добре сів, бля. Блін. Приніс, куди? А то йоло, блядь, то пиздец. Да, кони бруть, да ты шо? Кони то сила, да? Юрку, що таке? Що таке? А то 200 рублів як мінімум.